Тернопільський митець, народний художник України Богдан Ткачих створив серію із 15 полотен, присвячених 150-річчю від дня народження землячки всесвітньо відомої української оперної співачки Соломії Крушельницької. У своїй невеличкій майстерні в Тернополі пан Богдан показує авторський мистецький проєкт, над яким працював з початку цього року. Я постарався намалювати ті історичні місця, де Соломія босою бігала маленькою, ще в селі Біла на Тернопільщині, ту хату, в якій вона народилася, а зараз там знаходиться музей Соломії Крушельницької, церкву, де батько був парохом у тій церкві. Я її батьків намалював. У мене декілька варіантів портрету Соломії. Я її намалював з видатними постатями, які мені припали до душі. І я рахую, що вони мої кумири. Це Шевченко, Франко, Леся Українка, Лесь Курбас, Михайло Бойчук. Серед оригінальних мистецьких творів Богдана Ткачика постає образ Соломії у дорогих її серцю куточках Тернопільщини, де вона народилася 150 років тому. Є тут і портрети її батьків, і родинна садиба Крушельницький, і куточок сільського цвинтаря у селі Біла, де похований її батько. Інші полотна, що поєднують Тернопілля із іменем світової співачки. Зараз народний художник України Богдан Ткачик готує авторську серію із 15 робіт для виставки у Львові, де 20 вересня у Палаці мистецтв пройде вернісаж тернопільських та львівських художників, присвячений 150-річчю від дня народження Соломії Крушельницької.